На календарі 27 січня, середа. Сонце зійшло о 7 годині 20 хвилин, захід – о 16 годині 48 хвилин. Місяць у Діві, йде 19-та місячна доба. За народним календарем 27 січня відзначається пам'ять преподобних Ісаї, Сави та Моїсея. У давнину помітили, якщо в ніч на 27 січня на небі багато зірок, то незабаром буде тепло і сніжно. Якщо ж зірок небагато, то буде негода і хуртовина. Білі хмари цього дня обіцяли мороз. Якщо зранку ворона розкаркалась, то слід чекати на заметіль. А якщо півні зрання закричали у морозний день, то холод скоро відпустить. А ось якою буде погода 27 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 27 січня 2016 року, у Миколаєві та області очікується хмарність. Вдень без опадів, ввечері та вночі дощ зі снігом. Вітер північний 6-8 метрів за секунду, атмосферний тиск 765 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 84%. Миколаєві нічна температура мінус 4, а вдень плюс 2. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується мінус 1, мінус 7. А вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – 0 плюс 3. Це був прогноз погоди. Вдалого дня, на все добре!